Похмуре рівненське небо разом з сотнею містян оплакує загиблого на війні солдата. 29-річний Богдан Нікітін міг прожити довге і щасливе життя, але молодого рівнянина вбили російські нелюди. До початку повномасштабного вторгнення Богдан працював кухарем, не мав жодного військового досвіду. Однак добровольцем відправився на війну, щоб захищати країну. Ви бачите, що навіть ресторатори міста Рівно прийшли дати йому шану. На жаль, почалась війна, він закинув свою професію, взяв автомат і пішов захищати нашу країну. Дуже приємно, що є такі люди. На жаль, війна забирає саме найкраще. Але я думаю, що перемога буде за нами. Треба завжди приходити на Майдан, віддати шану, тому що це наш обов'язок прямий, і треба чітко розуміти, кому ми завжди завдячуємо. Богдан Нікітін навчався у 22-й рівненській школі. Згодом працював у закладах харчування міста, а також за кордоном. Колишні співробітники називають недавнього колегу справжнім майстром своєї справи. Кулінарні вміння Богдана пізніше оцінили і побратими по службі. Він крутий спеціолог був, ну, взагалі повар як супер, людина супер. Немає що ж більше добавити. Важко змиритися з втратою колишнього учня першій вчительці Богдана Тетяні Володимирівні. Жінка пригадує, як хлопчик допомагав своїм друзям, був веселим та добродушним. Ніколи за роки навчання він нікого не образив, діти хотіли з ним дружити, був дуже подільним. А після школи дуже часто його зустрічала, тому що йшла в школу, він жив недалеко біля школи. Завжди усміхнений, завжди веселий, ніколи не пройде, не привітавшись, зупиниться декілька хвилин, поговоримо. І таким світлим він залишиться в моїй пам'яті назавжди. Найтяжче зараз рідним героя. Батько Федір до останнього підтримував зв'язок з молодшим сином, переживав кожен обстріл та чекав новин з фронту. Захищає країну від окупантів і старший брат Богдана. Він, як ніхто інший, розуміє, через які надзусилля проходять українські захисники, щоб вибити рашистів з нашої землі. Всіма молитвами і подяками обіймаємо душу людини, яка приєдналася до небесного батальйону в небесний стрій. Воїна, котрий не раз відбивав ці нечестиві стріли москаля. Життя Богдана Нікітіна обірвалося 14 вересня поблизу села Богоявленка Донецької області. В автомобілі, у якому перебував рівнянин, поцілила ракета. Після громадської панахиди у центрі Рівного героя поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.